Нарцис – вузьколистий рідкісний вид. Його занесено до Червоної книги України у 1980 році. Він під охороною. Найвідомішим місцем в Україні, де він росте, є долина нарцисів у Кіришах, що поблизу Хуста. Охороняється вона в Карпатському біосферному заповіднику. Нарцис занесені до Червоної книги, і вони дуже красиві. Ще є жовті нарциси. Долина нарцисів – це дуже красиві квіти. Вони занесені до Червоної книги. Я думаю, що людина не могла би жити без природи. Нарцисова долина – єдине місце у світі, де білосніжні вузьколисті нарциси ростуть у природних умовах на висоті усього 180 метрів над рівнем моря. Її історія тривалістю у тисячі років, адже вчені стверджують, що нарцис з'явився тут ще в льодовиковий період. Уже тисячоліттями тут, але офіційно у 80-му році Бернську конвенцію квітку занесено в Червону книгу. З того моменту поле взято під охорону. Тут працює науково-дослідна група, дуже серйозно працює по збереженню і розвитку популяції квітки. І, слава Богу, виходить цей результат. Червонокнижний нарцис поступово відновлюється. З'являються навіть нові ділянки, всіяні нарцисами. Нині їх дещо більше, ніж торік, однак колись білий килим спостерігався тут вздовж усього горизонту. Зараз більш-менш наведено естетичний порядок тут. Зроблена дуже велика робота по зміні гідравлічному режиму. У нас тут були порушені режим, гідрорежим був порушений іскусственними спорудами минулими колгоспами, але в даний момент працівники науково-дослідної групи працюють, що зробили іскусственні споруди греблі невеличкі тут, і то дало позитивний ефект. І ось бачите, навколо нас вже більш-менш нарцис, популяція розширилася так. Працівники долини кажуть, що роботу із встановленням додаткових шлюзів продовжать. Загалом територія унікальної долини понад 250 гектарів. Суцільна площа нарцисів – близько 60. Унікальна долина нарцисів вже досягла піку свого цвітіння. Перший нарцис з'явився тут близько 2 тижнів тому, а квітнутиме долина ще тиждень. Щоб побачити унікальний ботанічний об'єкт Карпатського біосферного заповідника, в якому охороняється один з останніх в Європі рівнинних осередків нарцису вузьколистого, люди приїздять з усіх усюд. Найбільше туристів з Росії, Білорусі, Чехії, а також з країн сусідок – Угорщини, Румунії, Словаччини та Польщі. Їдуть сюди із різних куточків України та рідного Закарпаття. Ми дуже раді, що ми прийшли з дітьми, що є у нас десь на Закарпатті, де є можна з дітьми, така красота, що можна щось показати дітям. Природа Закарпаття – це взагалі унікум, да, в нашій природі України. Долина нарцисів, ну, мені дуже подобається. Звісно, желательно, щоб було більше нарцисів, менше зелені. Ну, а так взагалі, звісно, впечатлення таке радужне. Надзвичайно красиво, надзвичайний аромат. Насправді, коли їхали сюди, я вже думав, що така спека, думав, вже нічого не побачимо. Але те, що я побачив, це дійсно вражає. Дуже гарний краєвид, і квіти, і гори, і все. Це прекрасно. Живемо з Закарпаттю, перший раз попали іменно в такий момент, коли зацвітає почти ціле поле. Дуже красиве, запахи приємні, ну, настільки вдохновляє, настільки заряджає енергією. От, хочеться такого позитиву, красивих фотографій, насладитися такими моментами. Дуже приємне впечатлення, дуже. Дуже гарно, особливо запах. Приємний, гарно, чисто. Відвідаємо ще раз. За 2 тижні цвітіння нарцисове поле відвідало понад 10 тисяч людей. Хтось щороку приїздить, і це стає ніби традицією, а дехто вперше завітав сюди, щоб на власні очі побачити те, що називають унікальним явищем. Однак посилена людська увага призводить, на жаль, до зменшення чисельності рослини внаслідок зривання квітів та їх витоптування. Власне, за це передбачено штраф. Штраф 49 гривень. 49? Так, за зірвану квітку. За потоптану дуже багато. 100 неоподаткованих мінімум. Великих порушень тут немає. Є незначні такі, ми їх зразу усуваємо, так що люди реагують. Ну, то одинокі випадки бувають, що ну, не хочуть слухати, не виконують умови режиму нашого дотримання охоронних правил. Але таку біду великої немає. Клімат неабияк впливає на тендітну красу, та антропогенний вплив також не стоїть осторонь. Тож тільки від нас залежить, чи диво природи побачать наші нащадки. Тому зберегти те, що повністю поки не втратили, просто повинні.